У Бродах відкрили виставку, присвячену українським січовим стрільцям. Недарма відкриття відбулося напередодні подій листопадового чину. Ці січові стрільці, які чинили той, робили і брали безпосередню участь в листопадовому чині в побудові української західноукраїнської народної республіки. Хоча є різні дискусії, так, але ми знаємо Вітовського, ми знаємо Саня Горука, інших таких провідних діячів, без яких західноукраїнська народна республіка могла би не відбутися. Також ця виставка була присвячена 150-річчю від дня народження видатного нашого земляка, генерала України. Української Галицької армії Мирона Тарнавського. Ця подія якось так прийшла не дуже, як би хотілося, щоб вона відбувалася. Через то ми робимо таку посвяту тим таким великим визначним подіям української історії. 150 років від дня народження генерала УГА Мирона Тарнавського і 101-ша річниця листопадового чину. Як історик методист відділу освіти Лариса Сірко не могла пропустити таку виставку і пройти мимо, адже січові стрільці здійснили неоцінений внесок у розвиток української держави. Я вважаю, що це досить важлива дата, тому що це ланцюг безперервної нашої боротьби за незалежність. Ну і вклад українських січових стрільців у визвольний рух, я вважаю, що теж надзвичайно що великий. Ну а ми мусимо продовжувати ту традицію, і щоб все-таки наша держава була незалежною, успішною, сильною і для громадян, і на світовій арені. Загалом ця виставка побудована на основі фотоматеріалів, що зберігаються у Бродівському історико-краєзнавчому музеї. Це цінна колекція, яка ще в другій половині 90-х років потрапила, скажімо так, долею випадку до фондів Бродівського історико-краєзнавчого музею. Ми її, працівники, які працювали до мене, так, Ярослав Онищук, Олег Панькевич, популяризували через книжкові видання, які вийшли, і це збірка стрілецьких фотографій, це і мала фотоенциклопедія УСС, інші проекти. Ну і ці фотографії, вони тематично частково десь друкувалися в різноманітних виданнях, які виходили по Україні, якраз таку патріотичну тематику, тематику, яка пов'язана якраз з першими визвольними змаганнями, з історією українського стрілецтва. Ну і тепер ми ще один такий крок зробили для популяризації цих світвин, оскільки ми розуміємо, що оригінали, яким вже більше поза 100 років, їх так не можна просто так шурати, робити, ставити, виставляти, тому що вони вимагають відповідного збереження. То ми зробили таку банерну виставку, якою ми популяризуємо дану тематику, популяризуємо нашу українську історію і події, які відбувалися 100 років тому. 100 років тому якраз оцей перший етап створення української державності, перші визвольні змагання, постаті, видатні постаті, українські діячі, не тільки військові діячі, які представлені в тих світлинах, вони зробили значний вклад в історію нашої держави.